готель «Харків Палац», а також будинок по вулиці Гіршвина було зруйновано внаслідок ударів ракетами «Іскандер-М». Близько першої години ночі в повітря над Харковом зайшла група шахедів. Як мінімум є два влучання. Перше, яке в мене за спиною, це житловий будинок в самому центрі міста. На щастя, поки що даних про потерпілих у нас немає.